В Одесі зросла кількість жертв від вчорашнього ракетного удару по місту. Вранці у лікарні помер рятувальник. Чоловіку було 39 років. Отже, загиблих 21, постраждалих понад 78 з них у важкому стані. Одеська міська рада обіцяє надати усім постраждалим і пораненим від 50 до 100 тисяч гривень допомоги. Про наслідки цинічної атаки росіян розкаже Андрій Анастасов. Ранок п'ятниці. Курортний район Одеси на узбережжі. Приватний сектор, санаторії. І саме сюди, з території тимчасово окупованого Криму, росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М». Зруйнована триповерхова будівля, зайнялася пожежа, в сусідніх будинках обвалилися стелі. От, пожалуйста. Так моя жена тільки вийшла сюди, в кімнату, на одну секунду. Це все, а присадшися, це все на голову. А на вулиці на той час вже були десятки поранених навкруги. Відразу на місце прибули рятувальники, бригади швидкої допомоги та волонтери-парамедики. Ну, це були ранення, іменно ж говорю, відкриті, тобто руки, ноги, туловище, пах. Повреження осколками від всього, що розліталось. І благо, що турнікетів виявилося достатньо і навиків у тих людей, які тут знаходились. Втім, буквально за лічені хвилини новий удар балістикою і в те ж місце, де аварійні служби рятували людей. Загинув працівник ДСНС Денис Колесніков, а восьмеро його колег зазнали важких поранень. Це рятувальник з 6-ї пожежної частини міста Одеса, 29-річний, йому 29 років. Вони перші прибули на місце виклику, перші приступили до роботи, і весь підрозділ попав під обстріл, але, на жаль, він від отриманих травм загинув на місці. Під обстріл потрапили і співробітники екстреної медичної допомоги. Фельдшер Сергій Ротаро отримав смертельні поранення. Він прибув на місце і відразу розпочав надавати допомогу, але ворог підступно поцілив повторно те ж саме місце і, на жаль, від ворожого прильоту, від поранення Сережа Ротаро загинув на місці. У силах оборони Півдня, кажуть, таку підступну тактику ворог застосовує постійно. В нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари на більш віддалені регіони, якщо говорити, наприклад, про Миколаївщину. Загалом внаслідок подвійного ракетного удару загинула 21 людина та 74 отримали поранення. 39 людей залишаються у лікарнях, восьмеро у важкому стані. Серед загиблих – колишній перший заступник міського голови Одеси Сергій Тетюхін. Сьогодні на Одещині оголошено траур. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.